Скільки ФОП може знімати готівки з рахунку? Що робити із прийманням готівки на Новій пошті та Укрпошті? Як законно приймати готівку без касового апарату? Чи треба все ж таки ФОП укласти готівку в банк на рахунок? Обговоримо повністю всі правила роботи із готівкою в одному ролику. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Почнемо із поповнення готівки. Як це правильно робити, які призначення платежу використовувати та які взагалі в цьому є нюанси. На щастя, на сьогоднішній момент є десятки податкових консультацій, в яких податківці чітко наголошують, що ФОП-єдинники мають повне право поповнити рахунок особистими коштами, і це не буде включатися в дохід єдинника. Щоб це не включалося в дохід єдинника, є одне правило. Підприємець має довести, що з цих коштів вже було сплачено податок. Це можна довести декількома способами. По-перше, документ про зняття готівки з офіційно отриманої зарплати, по-друге, квитанція про зняття готівки з рахунку ФОПа, або, наприклад, по-третє, це зедзвіт з касового апарату, де видно отримання готівкової виручки. Якщо не мати доказу, що ця готівка була оподаткована, це буде включатися в дохід підприємця, а ФОП на третій групі взагалі буде змушений з цього заплатити 5% податку. Проте також зверну увагу, що і ФОП, і фізична особа мають однаковий податковий номер. Тому досить часто доцільно просто поповнити особисту карточку і заплатити з неї за оренду, за товар чи за будь-які потреби вашого бізнесу саме з цієї особистої карточки. І тут є важливий аргумент, що правилами банку заборонено використовувати особисту карточку для бізнес-потреб, проте вам не забороняється інвестувати свої особисті кошти у свій бізнес. І саме на основі цього аргументу ця дія повністю легальна. Звичайно, використовувати особисту карту для отримання оплат від клієнтів заборонено, і як показує практика, банки досить добре навчилися це відстежувати та блокують такі рахунки. Отже, як наслідок, ми можемо використовувати такі призначення платежу, щоб класти готівку на рахунок ФОП. По-перше, поповнення готівкової виручки за певний період, і це має відповідати виписці з каси. По-друге, повернення невикористаних коштів, знятих у певний період. По-третє, якщо вам поповнює третя особа кошти, можна вказати призначення поворотна фінансова допомога, і якщо її повернути за 12 місяців, то це не включається у дохід підприємця. Чи можна ще зараз якось приймати оплату готівкою офіційно і не ставити касовий апарат? Справді, для єдинників лишився по великому рахунку тільки один офіційний варіант. Згідно статті 296.10 Податкового кодексу, ФОПи на першій групі мають право працювати без касового апарату, а отже отримувати готівку без касового чеку. Звичайно, далеко не всім підійде ФОП на першій групі через обмежені види діяльності, але якщо ми обговорюємо можливості, то вони є саме такі. Тут варто згадати, що ще є постанова Кабінету міністрів номер 1336, яка дозволяє, наприклад, торгувати в селі чи селищі будь-якими товарами і не видавати касовий чек. Але ця постанова, по суті, переводить касовий апарат на папір, і вам треба записувати всі продажі у книгу касових операцій, а клієнтам від руки виписувати розрахункові квитанції. Тому, насправді, це теж не дуже хороше рішення. Всі решта групи підприємців, які приймають готівку, зобов'язані видавати саме фіскальний чек. Станом на зараз в нас обмежені суми розрахунків готівкою, тобто просто так взяти і заплатити готівкою 100 тисяч гривень підприємцю або фізособі не дозволено. Є всім добре відома постанова Нацбанку номер 148, яка говорить, що розрахунок між ФОПами чи юрособами в готівці може бути на суму до 10 тисяч гривень. Розрахунок між фізособами не може перевищувати 50 тисяч гривень готівки за день. Також фізособа і бізнесу не може заплатити на суму понад 50 тисяч гривень за один день. Тобто фактично саме ця норма позбавляє нас можливості аргументувати банкам, для чого ми взагалі знімаємо велику кількість готівки з рахунку. І дійсно, ті підприємці, що багато знімають коштів в готівку з рахунку ФОП, часто отримують блокування рахунку через неможливість пояснити зняття цієї готівкової суми. Як наслідок, ми зараз маємо ситуацію, коли безпечно знімати не більше, ніж 40-50% коштів готівкових з рахунку підприємця, і більшу суму зняття аргументувати юридично неможливо. Також банки досить детально стежать за поповненням готівкових коштів через термінали банку, які проводяться анонімно, без вказання платника чи через касу банку, і якщо фізособа чи ФОП багато отримує чи поповнює на свій рахунок саме таких готівкових поповнень анонімних, то ці кошти теж досить детально перевіряють. У продовження 148 постанови Нацбанку хочу нагадати, що готівкові накладні між ФОПами також не можуть бути на суму понад 10 тисяч гривень. А якщо матимете накладні на готівку на вищу суму, їх не приймуть до розгляду ні на фінмоніторингу, і податкова теж за це може оштрафувати. Покажу трішки на прикладі, що я маю на увазі. Якщо ФОП платить ФОПу 5 тисяч гривень в межах одного дня, це окей. Якщо потім ще доплатить 6 тисяч гривень готівкою, це буде порушення, оскільки може доплатити тільки 5 тисяч до готівкового ліміту.
лімітом. Відповідно, новий готівковий ліміт 10 тисяч гривень відкривається з наступного дня. Тому розрахунок між ФОПами за день не більше 10 тисяч гривень. Укрпошта та Новопошта повністю заборонили приймання готівкових коштів ФОПам. Тепер треба приймати гроші тільки на рахунок. Згідно оновленого положення Нацбанку проведення касових операцій, бізнес має право розраховуватись між собою або з фізичними особами тільки шляхом розміщення коштів на рахунку і з подальшим їх переказом на рахунок утримувача, і потім з цього рахунку утримувача потрібно знімати вже готівку. Саме ця норма Нацбанку змусила Укрпошту та Новопошту повністю заборонити ФОПам отримувати готівку, і тепер ФОПи мають приймати всі оплати на рахунок, тільки після цього знімати гроші з рахунку в готівку. А як ми з вами обговорили, якщо знімати понад 50% коштів в готівку, то такого підприємця заблокують в банку через фінансовий моніторинг. Помилка, із якою я, на диво, ще досі стикаюся, це коли підприємці через касовий апарат вибивають тільки оплату картою, а готівку взагалі не вибивають. Або навпаки, вибивають тільки готівку, а оплату картою не вибивають. Справа в тому, що кожен чек, який ви вибиваєте в готівці чи без готівці, реєструється в податковій. Податківці мають статистику пропорцій вибитих чеків готівки до безготівки, і якщо умовно у 10 магазинів в вашому регіоні 80% оплат картою і 20% готівки, а у вас чомусь пробивається тільки карта, очевидно, що податківці прийдуть перевіряти з контрольною закупкою, чому відбувається саме така ситуація, можливо, тут є якісь порушення. Також погана ідея вибивати тільки оплату готівкою, а термінал не вибивати по чеку. По-перше, всі оплати по терміналі фіксуються в банківській виписці, а це означає, що податково будь-коли зможе побачити невибиті оплати і невидані чеки. Крім того, у будь-яких населених пунктах, де живе понад 5 тисяч населення, бізнес зобов'язаний забезпечити оплату картою. В 2025 році це взагалі не буде залежати від кількості населення в населеному пункті, і бізнес в будь-якому випадку має забезпечувати оплату картою. Якщо цього не буде, то може прийти фактична перевірка, яка може накласти на вас штраф за неможливість оплатити картою. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.